Слава Україні! Героям слава! Пане Максиме, вашими вустами розкажіть, що відбувається на напрямку Авдіївському сьогодні? Чи продовжує перти ворог, в яких кількостях і що задумав? Ну, ворог не зупиняється, так, він намагається закінчити свій план з оточення Авдіївки, але цей план він намагається реалізувати з самого початку повномасштабного вторгнення. І йому це не вдається, він натикається на жорсткі дії сил оборони, на титанічну роботу наших бійців і героїчну, відповідно несе дуже серйозні втрати і перегруповується, міняє тактику, накопичує знов сили. Але певна інтенсивність порівняно за ці там 20 днів цього масового наступу вона трошки, звичайно, знизилась, але якщо можна так сказати. Ну, це пов'язано не з тим, що ворог поніс колосальні втрати і вирішив відмовитись від свого плану оточити. Це швидше за все пов'язано з тим, що він готує третю хвилю, так звану. Тобто, як між цими суцільними атаками можна, в принципі, виділити першу хвилю, другу і зараз очікувана третя хвиля такого масованого, очікується, можливо, масованого наступу на Авдіївку. Пане Максиме, ну, коли говорити про те, що затишшя певне, да, я розумію, що воно ну, дуже відносно умовне. Це не означає, що зупиняється все і над Авдіївкою нічого не летить і тиша абсолютна. Але скажіть, коли говорити про те, наскільки вони мають сьогодні багато всього, що стосується техніки, от їх там багато, вони привезли собою достатню кількість того, щоб свої плани виконати, тому що, наскільки я розумію, ну, артилерія без ліміт. Дивіться, ну, я думаю, що вони розраховували і на першій хвилі, що їм буде достатньо техніки. Ми знаємо, що в перші дні було спалено до 100 одиниць техніки в перших таких їхніх. Тобто вони розраховували, що силами 4 бригад і там понад 100 одиниць техніки вони зможуть виконати це політичне завдання, але ворог настільки сильний, наскільки йому дозволяє суперник. Тобто сили оборони не дозволили зайти цим бригадам окупаційним московським, знищили величезну кількість техніки, надали ліквідацію живої сили, ну і, звичайно, величезні санітарні втрати в москалів, і, відповідно, вони перший план не виконали. І то потім і А-план, і Б, С, Д. І зараз оце накопичення – за деякими даними, до 40 тисяч живої сили. Щодо техніки, а поки що цифри, скажімо, не будемо озвучувати, але ми приблизно їх розуміємо і тому чекаємо ще важких боїв. Зокрема, за Коксохім? Зокрема, за кожен метр української землі, тому що зараз така ситуація, що, так би мовити, я б не сказав максимально, але сіві зони розширені, і тепер уже буде важливий дійсно кожен метр, який може вплинути на ті чи інші оборонні чи наступальні дії, як наші оборонні дії, так і їхні наступальні. Ну, в принципі, я думаю і вважаю, що якщо буде достатня кількість артснарядів з нашої сторони, достатня кількість ударних дронів і дронів камікадзе, ворог з цих 40 тисяч, 20 лишніх тисяч, в тому числі вбитими, пораненими і санітарними, і надовго забуде про Авдіївку. Але насправді все дуже багато залежить від забезпечення, ще раз повторюся, ударними дронами, дронами камікадзе і снарядами до арти. Впевнений, якщо ці три пункти будуть виконані 100%, третя хвиля закінчиться ще колосальнішими втратами для москалів, чим перша і друга. Вони роблять ставку на ланцети в першу чергу? Вони роблять ставку на техніку, на живу силу. Так само у ворога не відсутні ударні чи дрони камікадзе, вони так само їх використовують, відповідно,
Це не обов'язково ланцетом, це ланцети одні із них, скажімо так. А звичайно, вони використовують залу, вони використовують овлан, але як ми знаємо, це може бути все одно певний тільки тактичний успіх, якщо наші ППО вдало відпрацюють, вся їхня перевага в розвідувальних БПЛА нівелюється. Скажіть, пане Максиме, коли говорити про те, як ми коли був Бахмут, ми багато говорили про те, що ворог там зовсім не збирає своїх 200-х, ніякої евакуації майже не відбувається, що от вони фактично йдуть по своїх трупах. Скажіть, навколо Авдіївки сьогодні ситуація така ж, чи вона відмінніша, чи ворог переглянув своє відношення до піхоти, до тих людей, які йдуть м'ясними штурмами? Ні, щодо даної ситуації, москальня не змінює свої тактики, неважливо, це Бахмут, Авдіївка, Сєвєродонецьк чи Угледарськ, чи Угледар. Тобто це абсолютно незмінна техніка, техніка ведення бою мається на увазі і ставлення до живою силою, тобто це м'ясо, яке посилається на обой, і в принципі вони це розуміють, їхня задача добігти до позицій, забігти в ці позиції, там нав'язати бій, а взаді підійде техніка, і там ми захопимо. Ну, це в теорії. А на практиці відбувається, що горить техніка, ліквідовується піхота, а та піхота, яка добігає, зазвичай здається в полон. Полон, скажіть, багато бажаючих здатися? Ну, ми от зараз говорили з бійцем із напрямку Бахмутського, він каже, що для них це ціле мистецтво, звичайно, здатися в полон. Ну, по-перше, а дуже, дуже важко, по-друге, немає можливості у них, зокрема, через своїх же, які стоять з автоматами в спину, готові їх розстріляти тільки за таку думку. А чи є прецеденти здачі в полон, в принципі, за час цієї авдіївської операції, коли вони намагаються наступати? І чи вдалося вам з ними спілкуватись? Що в тій риториці? Знову ж таки, полонені – це не моя специфіка, я не веду переговори щодо здачі в полон, я не веду ніяких розмов з полоненими, факти ну, взяття в полон чи здачу вони є, але все остальне – це абсолютно не мій напрямок. Полон, я маю на увазі полонені москалі. Пане Максиме, ну і про цивільних я завжди у вас питаю. Розкажіть, чи вдалося евакуювати ще? Пан Барабаш мені казав минулого тижня, що ну потрохи, там по троє людей, по двоє, але так чи інакше вдається трохи вмовляти. Ну, ситуація так незмінна. Евакуація відбувається дуже сутужно, тому що це доросла частина населення, вона має право на вибір, скажімо так, залишатися чи виїжджати. Знову ж таки, військова адміністрація надзвичайно потужно працює над тим, щоб не лишити їх там в голоді, в холоді, забезпечити водою, продуктами харчуванням, засобами опалення і гігієни. Відповідно, багато в кого вже просто це викликає певний страх покинути Авдіївку і стикнутися з реальними життя, де тобі кожен день працівники військової адміністрації щось там не привозять. Тому, можливо, такі страхи, можливо, вже певна психологічна, про що я не раз сказав, вже якісь наслідки, вже, тому що навіть остання евакуація там однієї жіночки, насправді вона трошки вже була дуже сильно, вибачте за каламбур, але вже була відірвана від землі, скажімо так, чи від об'єктивної реальності. Відповідно, всі ці чинники впливають на те, що незважаючи на ту наддопомогу в евакуації, яку надає і військова адміністрація, і національна поліція, люди не хочуть виїжджати. Лише масовані обстріли і авіаудари москальні, в принципі, змушують окремих людей виїжджати з міста. Вони цілком усвідомлюють, що адміністрація військова їх не кине, буде забезпечувати їх дровима, паливними брикетами, розумієте, вуглем. І, відповідно, вони, розраховуючи на таку колосальну допомогу, не дуже хочуть виїжджати з Авдіївки, не зважаючи на ту смертельну небезпеку, яка існує в місті. І тому, здається, зараз в місті біля 1500 жителів залишається.